Як ти думаєш, звідки ж беруться діти? Діти беруться, коли їх народжують. Ну, да, логічно. Я от чула, що дітей там знаходять в капусті. Я про це не знаю, звідки беруться діти. І от якби дітей знаходили там в якихось овочах, там, то як ти б хотіла, щоб в якому овочі тебе знайшли, наприклад, там в капусті, а може там, не знаю, в огірках, а може ще десь, а може б тебе лелека приніс? Як ти думаєш, скільки потрібно часу, аби народилась дитина? Хотіла, щоб в тебе був братик чи сестричка? Ні, у мене вже є. Старший чи менше? У мене Льоша. Ой, то есть не Льоша, а Никита братик. Ну, сестра Вика и братик еще один. У мене два братика, тільки я вже забула, як його звати. То більше ти не хочеш, щоб в тебе були брати чи сестри? Ні. Як ти думаєш, звідки беруться діти? Кажуть, що їх приносить лелека або знаходять в капусті. Але я точно не знаю, звідки вони беруться. То як ти думаєш? В капусті. Тебе знайшли в капусті? А де? В якому овочі тебе знайшли? Морки. Морки? А чому морки? То, як ти думаєш, скільки потрібно часу, щоб аби дитина народилася? Десять. Десять чого? Днів? Да? Досить швидко. Добре. А як ти думаєш, взагалі, ти хотів би мати собі там братика чи сестричку? Да. А ти маму просив про це? Да. А мама що каже? Кого ти просив? Братика чи сестричку? Сестричку. А чому? Ти будеш з нею гратися, будеш її виховувати? Так. Да. Звідки беруться діти? Їх народжують. Ну, як це відбувається? Я чула, що їх приносила лелека. А ти що знаєш про це? Ну, люди хотіли дітей і народжували їх. А скільки часу потрібно, аби народилась дитина? Дуже багато. Скільки це? Місяця три? Ну, я не знаю. Ну, може, десь там рік чи два, наприклад. Ну, я подумаю, бо я теж не знаю такої інформації. Але давай подумаємо разом. Як ти думаєш зараз? Я думаю, що якщо зиму, тоді аж до літа ходить з нею вже.